Раніше журналістам для аналізу роботи парламенту треба було надсилати стоси запитів та опрацьовувати сотні документів. А звичайний громадянин міг проводити години у пошуках потрібної йому інформації про свого народного депутата чи законопроект. Сьогодні український парламент безкоштовно надає інформацію у форматі, який легко опрацьовувати, і з яким можуть взаємодіяти комп'ютерні програми. Це формат відкритих даних. Тепер ці дані можна знайти на порталі відкритих даних парламенту, який спільно розробили Верховна Рада та громадянська мережа «Опора» за підтримки програми розвитку ООН в Україні. На порталі відкритих даних розміщені відомості про те, хто і де працює в апараті Верховної Ради, інформацію про витрати на утримання парламенту та депутатів, база даних законодавства країни, законопроекти, які розглядаються у Верховній Раді, хід пленарних засідань, інформацію про народних депутатів. Працюючи з порталом відкритих даних, журналісти та аналітики можуть легко завантажити потрібну їм інформацію у зручному структурованому форматі, легко відсортувати та знайти потрібну для аналітичної статті чи журналістського розслідування. Тепер вони можуть показати, хто з народних депутатів краще працює, проаналізувати, з кого насправді складається коаліція, дослідити, як змінюються політичні погляди, показати, як народні депутати голосують за найважливіші закони країни. Використовуючи зручний програмний інтерфейс та відкриті формати даних, українські програмісти можуть створювати присвячені парламенту сервіси. Наприклад, веб-сайт, що показує, як голосує твій депутат за важливі для тебе закони. Додаток, що дозволяє в режимі реального часу дізнатись про стан проходження законопроекту, який зачіпає твої інтереси. Долучайся до роботи з парламентськими даними. Аналізуй Раду, кодуй для громади.